Вітання, мої любі. Добре мене чути. Хтось кивніть головою, щоб я зрозуміла, що так. Що чути. Дякую, Ірине. Отже, давайте я коротко представлюся, хто я. Напевно, що якщо ви потрапили через Телеграм або через Інстаграм, то ви вже знаєте, як мене звати. Мене звати Галина Гаврилюк. Я вчитель з 18-річним досвідом викладання німецької мови. У мене це цвай гюте сертифікат. Я викладала в школах України більше 13 років. Це спеціалізована школа з поглибленим вивченням німецької мови, де готувала діток до здачі на ДСД диплом від А 1 до С1 рівня. Я викладала в університеті в нашому в прикарпатському університеті, а також вела. Курси німецької мови У 2011 році стала лауреатом премії вчитель року в номінації Німецька мова. А далі я відкрила свою школу, яка, на жаль, проіснувала тільки два роки, тому що почалася війна і ми вимушено переїхали в Німеччину з сином, де я відразу пішла працювати у дві державні школи: в початкову і в середню школу. Де працювала на е, Фольцайт і ще собі взяла міні-джоб е, як е, викладач на інтеграційних курсах і перекладач. Е, можливо, чули таку фірму Ібарус, Якщо ні, то можете порешещіранта. Е, ось і там перекладала для наших українських біженців дуже багато було співбесід, багато і в Джоб-центр ми їздили і. Були питання, які ми вирішували зі страхівками і з квитками на вокзалі, і що там тільки не було, і в лікаря, і, і так далі. І тому подібне ось, і звісно, повернувшись назад в Україну, тому що довго жити на відстані, оскільки чоловік не може до нас, ми вже не могли. Ми повернулися назад. і Тут я вирішила продовжити свою діяльність, так? Ем, і написала курси для діток, тому що в мене є величезний досвід викладання сир для діток, так, і підлітків, для підлітків, і також для дорослих, тому що на інтеграційних курсах я працювала в більшості з дорослими. Ем, що стосується, це так коротко було про мене, так? Ем, що стосується. Пунктів плану, які би я хотіла сьогодні пройти з вами, дуже дуже швидко. Це перш за все стереотипи, тобто, це ті міфи, легенди, які нам розказують, та наприклад, що кажуть, от я щойно спілкувалася до ефіру з Ксенією, і вона мені от сказала, що я так ніби і граматику А 1 а 2 вивчила, і тисячу слів вже знаю, а говорити не йде. Оце найбільша помилка, і, і так роблять акцент на більшості курсів, так а дивіться, треба відштовхуватися від того, що нам потрібно вчитися говорити вже за шаблонами. І чим більше буде діалогу в цих шаблонах, тим краще, тому що ми говоримо діалогічно. Ми не монологи читаємо. Дивіться, я відівчилася 5 років на стаціонарі. І я вийшла після того, я здала це Айнс, Так я в бюте інституті зразу в Києві е, е, пройшла такий трьохтижневий інтенсивний курс підготовки і здала це Айнс. після університету в перший же ж рік. Але що я хочу сказати? Що я могла писати твори на 10 сторінок з такими. Помпезними величезними фразеологічними всякими зворотами, висловами. у мене така була багата лексика, у мене така гогдойч, так. Але коли я поїхала в на стажування в Німеччину в гімназії, така була Нортрайн-Вестфален в Мюнстері, так. Я проходила при марінській гімназії стажування, і коли мені довелося просто елементарно спілкуватися з колегами, в мене був ступор явний ступор. Тобто, маючи це анс, я не могла говорити елементарні прості речі. Розумієте? І з цього треба починати. Що ми не маємо вчити щось таке велике. Величезне, яке нам треба буде, я не знаю, там для тільки для екзамену, як коли ми не навчимося говорити прості повсякденні речі, які нам потрібно на автоматі видавати, немає значення, чи це магазин, чи це лікарня, чи це школа, чи садочок, чи це будь-яка сфера обслуговування. І е, в своєму курсі. Я інтегрувала це, тому що я побачила, що окей, добре, ми будемо зараз людей вчити, вчити, вчити. Так, нам треба ну, років 3-4, щоб вийти на цей один, якщо так згідно методики дивитися, розглядати. А далі, а далі вони не говорять. Далі вони можуть мені монологами читати не знаю, по 20 по 30 речень, а вони не говорять не елементарно не мають оцієї лексики такої побутової буденної. Ось цей момент треба собі запам'ятати, це надзвичайно розповсюджений стереотип, але насправді воно не так. Другий момент, що я собі також виписала і хочу вам сказати, що мова вчиться без зусиль, без домашніх завдань. Не знаю, ви ловитеся, бо це я зразу по другий пункт зразу перейду на рекламні ось ці трюки і гачки. Так? Багато хто я бачу тисячами людей підписуються. На те, що а, бачать, наприклад, рекламу, ми навчимо вас з нуля до Б 2 рівня за 13 тижнів. Я не буду озвучувати, яка це школа, але ви, напевно, бачили це в інтернеті дуже часто таке оголошення. І я заходжу, це є досить така школа, де там вчаться тисячі студентів. І я собі думаю: от дивіться, давайте міркувати логічно. Від нуля до Б 2 Треба приблизно 4 тисячі слів володіти. 4 тисячі слів. Чи реально за 13 тижнів скільки слів вивчити ніколи в світі. На Б2 треба володіти 98-99% всієї німецької граматики. Чи це реально? Та ні, нереально. А люди на це якби купляються і думають: о, точно, мене тут тут навчать. Те, що вам, можливо, дадуть цю інформацію, я не, не буду сумніватися і не буду заперечувати. Але те, що ви її не візьмете, бо це нереально. Бо в мене тільки, наприклад, один рівень 16 тижнів, так. І я порахувала собі, що приблизно, якщо буде 10 речень, або в тих репліках, які ви будете запам'ятовувати в день, і ви будете 5 днів працювати, ну максимум це за тиждень ви 50 слів вивчите. Тобто, якщо брати 16 тижнів, то це приблизно 800 слів. Це в найкращому варіанті, в найкращому. Тобто, ви в B2 працюєте. Ну, аж ніяк не впишетеся там, де 4 тисячі, де 800 слів. Ну, тому і такі, знаєте, пробіли в людей, тому такі розчарування, бо людина ніби їй тут пообіцяли гори, а, а вона прийшла. Ясно, що вона це не візьме на екзамені вимоги такі, то а вона не потягне просто своїм запасом слів, своєю граматичною компетенцією, своїм вмінням говорити. Де часто воно все не пропрацьовується. Далі, що я хотіла е, вам сказати, що засвоєння інформації, звісно, відбувається по-різному. І хтось каже: дивіться, мені краще, коли я все бачу візуально, а ще коли я чую, то це ще краще. Абсолютно згідна. Чим більше ви задіюєте органів чуття, тобто, коли у вас це зір включений, коли у вас слух включений, коли ви самі починаєте говорити, бо я зараз до лайфхаків дойду, так? Коли ви пишете, коли це все разом, тоді воно, звісно, працює на найкращому і на найвищому рівні. Але скажіть мені, будь ласка, працюючи два або три рази в тиждень по годині, ви реально пропрацьовуєте все це? Ні. Це нереально, тому що за годину чи за півтора з групою, бо в нас групи, наприклад, до 8 чоловік не більше, так, з такою групою, там, де є по 15, бо я знаю, що набори йдуть і по 20 чоловік в деяких так, групах. Це нереально пропрацювати. Максимум, що ви, якщо ви включитеся там на 5 хвилин в тому уроці, по 5 хвилин на три рази на тиждень результату не буде. Та, і е, щоб забезпечити ось цей е, безперебійний, як то кажуть, так, безперервне вивчення німецької мови, там, де справді ви будете вчити цю мову. Не просто знаєте, як е, трошечки надкусили тортика, та, а насправді смакувати кожен день, мати можливість. Е, я дивлюся, тут заходять. Окей, окей, гало, гало. Але я вас буду виключати по звуку, щоб було в мене добрий звук, окей? Ем, щоби насправді вчитися безперервно, от я вам забезпечую в курсі, в будь-якому курсі таку можливість. Я зараз до курсу, я перейду, коли буду коротко про них розказувати. Так? Ем, ще я хотіла сказати, що дивіться, коли е, в людей. Е, Виникають певні також страхи з вивченням німецької мови, бо вони почули, що їхня колега вчить вже 5 років чи 10 років, і не може здати Б 2 або це один не може здати. так? А як виходить, чому такі чому таке виходить в людей? Так, у мене вже є. Десятки прикладів, де люди приходять і кажуть: навчіть мене, будь ласка, Бецвай. Мені треба здати екзамен за два місяці Бецвай. Я кажу: Окей, давайте ми з вами поспілкуємося. Я ставлю людині всього-навсього три запитання, елементарні. Я кажу: представте себе, штельт здищпітефуа. Я тут чую, що людина говорить добре, що не добре, далі я їй кажу. Розкажіть, про що ви мрієте, які ви бачите перспективи, бо зазвичай це в Німеччині, так? І я питаюся: розкажіть, що трапилося з вами вчора, або що ви робили вчора. Мені достатньо, щоб почути, що людина говорить по цих трьох питаннях, так? І чи за, за там А 1 рівень всього навсього і людина починає губитися, тобто вона ні перфекту не засвоїла, вона не знає про себе розказати взагалі. Що я роблю взагалі вже в курсі інтегрую ведення щоденника німецької мови. Це дуже дуже важливо. Ви навіть цвіновляється, яка це класна практика німецької мови. Коли ви маєте можливість написати кожного дня, що з вами відбулося, ви маєте можливість прописати, наприклад, на наступний у вас термін буде якийсь. Ви хочете вже якісь питання знати, якісь шаблони відповідей, перепитати вчителя, чи так правильно, чи може якось по іншому, ці німці говорять так. І ви маєте цю можливість в курсі, тобто ви вчитеся, хочете 6 годин, хочете 8 годин, але ви кожен день маєте зв'язок з вчителем. Ви маєте повністю всю програму, із за якою ви працюєте, і ще плюс додаткових багато завдань, які ви можете або робити за вашим бажанням і за вашим ясно часом, або не робити. Ну, звісно, чим більше, тим краще, бо результати. Є краще в тих, хто більше працює. Тут «Übung, macht den, meister» – це німці не просто так говорять. Так? Чим більше ми працюємо, тим краще набуваємо в цій майстерності і свободи в цьому. Далі що я вам хотіла сказати, також ем, без чого вивчення будь-якої іноземної мови неможливе. Хочете порівнюйте це зі спортом, хочете порівнюйте з будь-якою сферою життя. Так, якщо, наприклад, вам дають хороший матеріал. Де реально продуманий вчителем-фахівцем, де все є дійсно відшліфовано, де все є продумано чітко. У вас хороші викладачі, а в мене, наприклад, на курсі працюють викладачі всі, які працюють у Німеччині. Вони або перекладачі, або працюють на інтеграційних курсах, або мають свої якісь власні справи і там живуть вже так. Це все вчителі з досвідом, з це один рівнем. Ну тобто, ясно, що там, відповідно, і німецька зарплата, але ми про це зараз не говоримо, тому що я вам даю такий бонус: 5 євро в день вчитися це просто вау. Групи маленькі до восьми чоловік. Супер! Тобто, тут тільки вчитель з вами працює і має на вас час, і відповідно, якщо ви хочете, то і ви будете мати результат. Тобто, перше, це є програма. Друге, це є компетентний вчитель, не який знає тільки одну книжку і одну програму, який говорить вільно, для нього німецька мова, як друга рідна мова. І третій момент це ви. Бо якщо ви не включаєтеся самі в навчальний процес, ну ніхто вам не допоможе. Повірте, яка б шикарна не була програма, який би вчитель не був там з Цецвай і так далі, нічого він вам не дасть. Ви це розумієте, так? Я думаю, що тут нема е, далі що пояснювати. Далі, що би я хотіла дати вам як за лайфхак, так? тобто мову треба інтегрувати в своє життя. Е, ви можете вчити мову як перебуваючи не в німецькомовному середовищі, трошечки важче це, але це реально. Наприклад, оточивши себе кожен день. Прослуховуванням відео, ви будете мати тоді на слуху німецьку мову. Для, це, для цього я вам в цьому курсі завжди даю додаткове відео на прослуховування до кожної із тем. Тобто, мало того, що ви маєте певну програму, яку там must have треба виконати. Ви маєте ще додаткові завдання, додаткові відео на прослуховування по цій темі це відео автентичні взяті з життя. Там є. Наприклад, якісь ситуації, чи це були в магазині, чи це в лікарні, чи це будь-де. Ви слухаєте, перед тим я вам даю багато лексики по цьому всьому. Перед тим ви маєте мої аудіотреки. Це є розмовні шаблони, які для цієї теми необхідно знати. Бо. Знову ж таки, повернуся до тої проблеми, яку мені Ксенія озвучила на початку. Я знаю дуже багато правил, я знаю багато слів, але щоб мені на автоматі сказати речення, мені важко. Нам же ж треба десь це відрепетувати, так? зробити репетицію цього. Щоб це відшліфа... відш... відшліфувати, так? тобто, цей, от, я знаю, наприклад, от, що я робила і що я роблю досі своїм цецвай. Я включаю в Інстаграмі популярних блогерів, які мені подобаються. Зазвичай це є тема психології. Я просто дуже люблю психологію. І е, там будь-що, там можна і по навчанню, і по кохень, хто любить там готувати. Ваше ну, те, що ви любите, кожен вибирає своє. І маленькі, прям рілзи на хвилину я можу їх прокручувати, просто прослуховувати іноді по 4-по 5 разів. І тоді я стараюся це видати самостійно. Тобто, звісно, коли я вже все розумію, а я будую так курс, що ви маєте до цього бути підведені. Так? І ви тоді можете через повторення, оце малесеньке таке здається. Завдання, яке в яке в домашніх умовах виведе вас на рівень говоріння? Бо скажіть мені, будь ласка, добре, якщо це якийсь елементарний рівень, то якесь просте речення сказати там, наприклад, там ich heiße Галіна це не буде для вас проблемою. Але, наприклад, якщо ви хочете вже якісь речення складнопідрядне сказати, там, наприклад, що Ішпінгіаге. Що я сюди прибула через війну, або чи там э, сказати, що кріг України і то ви розумієте, що тут же і швидкість має бути, і розуміння повністю граматичної структури. Вам десь треба це проговорити кілька разів, щоб це могти сказати німцям. Без цього нікуди. Та? І тепер дивіться, що я би хотіла сказати зараз дуже коротко. Я вам розкажу про курси і покажу, як все відбувається. І потім я відповім з радістю на ваші запитання. Домовилися? Отже, дивіться: наприклад, якщо когось буде цікавити курс для діток, так, то має дітей, які навчаються у німецьких школах. Ось це все виглядає так: от, наприклад, матеріалін і стан цваєте класи. Бачите, тут є зараз, бо це величезне, якщо так проглядати. Це є кожен курс, триває 16 тижнів, і ви бачите, як багато матеріалів. Це на кожен день тут є відео для опрацювання, тут є презентації, тут є. Повністю pdf формати цих занять, і ви можете за ними працювати. Те саме для третіх-четвертих класів, відбувається. Так? Тобто тут є теж книжки, підручники, по яких ми працюємо. Це є вимоги початкової школи третіх-четвертих класів. Що стосується занять, то як вони відбуваються? Наприклад, якщо ми говоримо про Повернуся на секунду до вас, якщо ми говоримо про початкову школу. То ми вирішили, що ми будемо робити заняття тричі в тиждень. Це буде, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця або вівторок, четвер, субота. За домовленості, звісно, всіх учасників в групі. Це вечірній час однозначно. Це не є бо будівки деякі ходять на групу продовженого дня і повертаються з всяких секцій там пізніше. Ось і вчитель з ними розбирає матеріал понеділок, середа п'ятниця, а у вівторок і в четвер дітки отримують домашні, тобто завдання, які вони можуть самостійно вже виконати. І крім того, таким величезним бонусом. Бо я дуже багато в багатьох групах і слідкую, як люди пишуть. Хто може мені допомогти з домашніми завданнями з німецької школи? Нам потрібен репетитор, який буде допомагати з домашніми завданнями з німецької школи. Ось це йде безкоштовно. Тобто діти можуть питатися, що нам задали, поясніть, як це зробити, чи щось ще не розумію, ще не ми не дійшли до тієї теми без проблем. Вчитель вам все прокоментує і скаже, як це виконати. Ну, звісно, виконувати дитина буде, а не вчитель, так, але вчитель зорієнтує. Те саме по третіх-четвертих класах. Що стосується підлітків, я зараз перейду до підлітків, також коротко скажу. По в третіх-четвертих класах аналогічно так, просто програма трошки відрізняється. Коли ви дивитеся на РВАКСЕНИ на момент так, Югентліще, так коли ми бачимо Югентліще. Ми будемо працювати. Програми є в мене в телеграм-каналі. Я просто хочу вас тут трошечки зорієнтувати, як все виглядає, що дітки отримують все теж в pdf форматі Це є зошти для тренування, це є вчительська книжка, це книга для підручник, це робочий зошит, це додатки, повністю переклад лексики, це є всі аудіотреки, повністю до цілого курсу. І так само побудований повністю. Б один, ну і А два відповідно рівні. Просто відрізняються теми. Навчання також відбувається три рази в тиждень. Це є живі уроки з вчителем у вечірній час. Допустимо, це є понеділок, середа п'ятниця або вівторок, четвер, субота. І в ті дні два, коли в нас не відбувається навчання, вони отримують домашні завдання на запрацьовування цього всього, що вони проходили із вчителем. Це що стосується діток і підлітків. А зараз ми переходимо до програми дорослих. Це, напевно, тут найбільш актуально зараз буде. І я вам покажу і розкажу, наприклад, 1 Зараз ми подивимося Еваксини А1. Окей, є. Зараз вам покажу. Оце є посилання на фільм, який я рекомендую дивитися. Він є також по рівнях там з різними завданнями. Хочу вам дойти до початку і показати, як все виглядає. Отже, дивіться, ну починаємо, звісно, з програмки. Там тут є інструкції, як працювати. І починається. Наприклад, кожен із учасників отримує доступ до матеріалів. От пише Вохе Айнс, тиждень перший, Herzlich willkommen, Ласкаво просимо. Так називається перша лекція, яку ми опрацьовуємо в першому тижні. Тобто до того, як ви почнете стартуєте курс, я рекомендую всім пройти мої безкоштовні відео уроки по правилах читання німецької мови, бо ми не вчимося читанню, це тільки там є транслітерація в даному випадку, але це не є читання, так, як таке. І ви дивитеся моє відео. Відео, звісно, тільки для тих, хто придбав курс, його не можна поширювати. так, Далі ви отримуєте так званий чек-лист. Можу вам завантажити і відкрити його. Так? ось, Ви маєте по цьому чек-листу повністю з посиланнями, що потрібно зробити, допустимо, в понеділок, у вівторок, бачите завдання в середу, у четвер, і як готуватися там далі до розмовного клубу. Так, тут я закрию. У мене тут забагато відкрилось. Окей. Далі ви отримуєте pdf формат повністю до мого відеопояснення до ось того верхнього уроку. Далі ви отримуєте аудіотреки. Записувала їх я до. Кожної розмовної теми ви маєте вийти в розмовну мову потім. Тут є дуже багато діалогічного мовлення, і ви цим самим, коли ви будете проговорювати це, багато разів повторювати, ви тренуєтеся говорити в німецькому суспільстві, тоді менше страху є. І ось питання до шпрах клуб до питання до ось цього розмовного заняття. Тобто чотири дні ви тренуєтеся на основі мого відео, на основі ось того чек-листа з додатковими посиланнями, з матеріалами, на основі кожного дня проговорювання і відточування, можете самостійно, можете з напарником працювати в групі, списуватися, так? Щодо того, як ви будете працювати в парах, говорити, так, це в нас можна робити, і я це заохочую робити. І на п'ятому занятті ви вже показуєте, чого ви навчилися, так. І ось тут є ще додаткові завжди матеріали, які я додаю до уроку. Тобто тут є певні завдання на письмо, на закріплення якихось граматичних моментів, так тобто, і далі починається Вохецьвай. Повертаюся до вас і зразу скажу наступне: що курс, будь-який із курсів, особливо ці базові курси А1, А2 і Б1, вони побудовані настільки, що всі чотири дні акцентовані на те, щоб ви могли говорити на п'ятий день по цій темі. Розумієте, але все буде залежати від вас, тому що одним людям потрібно. Три, 4, 5 разів повторити. Іншим треба 15-20 разів повторити. Ви це розумієте, бо у кожного свої певні навики до вивчення мови і задатки. Так? Але практикуючись, дається всім. Тут без всяких. Так? І е, е, всі програмки до всіх курсів, немає значення, який це рівень. Вони є розміщені у мене на телеграм. Каналі, і там дуже легко можна зрозуміти, що як ми вивчаємо в кожному курсі, які теми виносяться на говоріння, які теми пропрацьовуємо на якому етапі, які граматичні теми мається на увазі, так? Ось, і я далі дам вам пару лайфхаків, як працювати елементарно, так? Наприклад, над говорінням. Дивіться. Якщо ви хочете навчитися говорити, то ви продовжите мою фразу. Вам треба що робити? Говорити. Як говорити в домашніх умовах? Дивіться, в курсі у вас є шаблони говоріння діалогічне мовлення, де не треба видумувати велосипед, де вже є ось ці такі, знаєте, ну, фіксовані фрази, які вам треба на автоматі буде видавати в певних ситуаціях по цій темі. І ви знаєте вже, як це правильно сказати. Ви просто вчитеся це говорити багато разів пропрацьовуючи з кем або з напарником, або одні мені говорять, та я в дві зміни працюю, в мене я не маю можливості. Окей, працюйте самостійно, хто вам заважає. Ви ж можете один, сам з собою говорити. Це все окей. Так? Далі, як ви можете працювати над аудіюванням, над сприйняттям? Є основна програма, в якій я даю завжди: одне, два, три відео на цілий тиждень, буває і чотири відео, які ми опрацьовуємо з тим, що я вам даю там лексику, відповідно до того всього, звісно, її треба пропрацьовувати. І ви, виконуючи певні завдання, багато разів прослуховуючи, щось повторюючи, ви так вчитеся сприймати на слух. Там є ще додаткові, як я вам говорила. У мене є такий безкоштовний канал. Він, до речі, є теж в мене в Телеграмі, в прикріпленому повідомленні, де я підібрала повністю від А1 рівня до рівня с 1 таку підбірку в Ютубі актуальних відео, які взяті із життя. І ви можете їх слухати як додаткове джерело ще. Тобто, як є основна програма, і є ще додаткова, але це для тих, хто має дійсно багато часу, тому що основна програма займає від години часу вашого в день, від години. І тому я говорю, що отримує результат той, хто буде працювати. Бо якщо ви будете просто дивитися відео і нічого не робити, то якою б ця програма не була, вона вам не дасть ніякого результату, так? Далі, як можна працювати над читанням? У е, в нас в, програ... в самому курсі є завжди завдання для читання, там є лізен по різних темах, так? але я не переобтяжую вас читанням. Чому? Тому що в житті вам лізен, хіба що ви дуже любите читати художню літературу, буде потрібно для читання чого? Анцайги, це оголошень. Так, ну реально, говоримо про те, як воно є. Ну, можливо, десь в якихось Zeitungen чи в якихось тайтшріффін ви будете читати якісь статті, можливо, в якихось журналах чи там газетах. Рідко хто з нас там потребує лезен, окрім як для екзамену, правда? Нам для життя найбільші дві навички потрібні: вміння говорити і вміння почути, сприйма... сприйняти інформацію, правильно зрозуміти. Так, оці два моменти їх треба виводити завжди на автоматизм. Тобто багато слухати, багато повторювати. Ось це все забезпечує наше потім вільне спілкування з німцями. Письмо обов'язково і дивіться, як ми письмо пропрацьовуємо в курсі. Коли ви отримуєте нову граматику, я завжди кажу: є книжка, граматика, по якій ми працюємо, попрацьовуємо граматичні теми. Користуйтесь, будь ласка, цим. Там є, є завдання, які мають люзінген, є які не мають люзінген, які вчитель мусить коментувати. Але найкращий варіант, коли ви будете, почувши моє відео пояснення, а ви до кожної граматичної теми будете мати ще й. Моє, мій урок окремий по граматиці, так, з роз'ясненнями, з прикладами, ви маєте самостійно писати ці речення, бо нічого так класно не працює, коли ви пишете свої власні приклади. Пишіть приклади про себе, про своїх там друзів, про свою сім'ю, з життя. Тоді вам легше буде заходити будь-яка граматична тема. Далі, коли ви берете слова, Слова е, до певних лексичних тем я подаю так, що вони потім зустрічаються і в лісень, і в герен, тобто і в читанні, і в авдіюванні, і в тих фразах, які ми говоримо. І ще я завжди закликаю: не бійтеся писати свої варіанти речень, тому що це вже такий маленький ліричний відступ. Коли я тільки починала працювати в спеціалізованій школі з полинним вивченням німецької мови, у нас працював такий німець. Його засуджували по методиці майже всі вчителі, якому було не лінь та всі методисти казали, як він так працює. А знаєте, що він робив? Він просто подавав тему список слів і з людьми, ну, з дітьми, відповідно, бо він готував їх до с один, пропрацьовував їх, складаючи міні-діалоги, міні розповіді і діти просто потім, звідкись я не знаю звідки. Говорили, вони запам'ятовували ці слова. Тому, от е, коли я знову ж таки повертаюся до того, що не вчіть окремо граматику і окремо слова, а потім складайте це все в купу. Це має бути зразу. Тобто, у вас тема лексична з граматичною вже в'яжеться, і ви вже будуєте такі речі шаблонні, які вас ну, просто заставлять це вивчити, бо ви інакше не запам'ятаєте, так? Ось і е, тепер я. Хочу перейти, мені здається, що я все сказала, що я хотіла сказати. Якщо я щось забула, то я походу згадаю. І, ага, про подарунок обов'язково в кінці скажу так. Про лайфхаки я сказала, про всякі а, стереотипи, легенди, міфи їх трошечки розвінчала. А тепер, якщо у вас є питання, і ви хочете його задати зараз, то якось підніміть ручку і я вас включу, або включиться самі, головне не всі зараз. Так, і я уважно вас вислухаю і дам відповідь. Хто бажає, можете тут підняти руку, також вас буде видно в чатику У мене чат відкритий. Набагато я вже відповіла, а якщо хтось має ще якісь додаткові уточнюючі запитання, з радістю дам відповідь. Я думала, що ми так в годинку впишемося, 40 хвилин ми вже в ефірі. Я думаю, що. Я впоралася з своїм завданням, пояснивши все і розклавши взагалі засвоєння мови як такої, так? В якому університеті в Києві? Не в Києві. Я навчалася в Івано-Франківську, я родом з Івано-Франківської області. Це Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Крістина і це факультет іноземних мов. Так, це є Романо германська філологія. І е, по диплому я вчитель німецької, англійської і зарубіжної літератури. У мене GUT-сертифікат До речі, ви можете побачити. Я навіть закидала свій сертифікат в е, Інстаграмі е, в прикріпленому повідомленні в телеграм-каналі. У мене є посилання на мій інстаграм. На це питання дала відповідь. Наступне запитання. Хто щось друкує. Мені ще тут десь щось запитували, але, секундочку, в месенджері зараз я гляну. Е, так, доброго дня. Угу, угу. Ага, окей. Мене тут питають: дивіться, <смістична> донька потребує репетитора, чи можна зв'язатися з вами і скільки вартують індивідуальні заняття? От. Мені пишуть в, ще в інстаграмі, хоча я. Думала, спочатку паралельно це робити, якраз мілі, якраз я дам їй відповідь, подивиться в повторі. Отже, дивіться, індивідуальне можливе, але воно буде від 25 євро, і ви самі розумієте, що, що таке година навчання в день. Це дуже мало. Так? Тобто, для того, щоб натренувати мову, для того, щоб у вас було таке безперервне навчання, систематичне, вам треба. Працювати щодня, і якщо вам забезпечується ця можливість, а в курсі я вам даю таку можливість, так, то ви можете працювати п'ять днів в тиждень при бажанні і виходити на дуже класні і високі результати. Якщо мене, до речі, мене ще питали, але це було е, раніше. Я сторіз навіть на цю тему записала, е, десь е, поширювала теж в інстаграмі, е, чому я написала цей курс. Е, і зараз я відповім на наступне запитання так, в тут чатику. Е, і я сказала: дивіться, в мене не тільки Ігор, який і, до речі, скинув мені відео посилання, коли здав екзамен це один за два роки навчання з нуля. Тобто він почав зі мною працювати, коли почалася, ну трошечки швидше, як почалася війна, ну і приїхав сюди. Трошки більше як півроку тому і здав тут це один, і німці не вірили, що мову можна вивчити в Україні на рівні це один за два роки. Але це вдається, я вам скажу по правді, не те, що одиницям. Це вдається всім трудоголікам. Тому що ви самі розумієте, що якщо людина готова виконувати програму, і вона розуміє, що її чекає на ну, от, наприклад, що на рівні один вона має приблизно оволодіти 4, 4 з половиною тисячами слів, під 5 тисяч слів, ви розумієте, як це багато? Що вона має вміти говорити там мало не на 100 тем розмовних і, і так далі, і писати вміти по цьому? Ну, то вона мусить колись це робити, вона мусить включитися в цей процес. Бо якщо людина думає, що а, тут мені пропонують курс на 13 тижнів без домашніх завдань, а взагалі майже не треба вчитися, просто треба подивитися відео. Ну, Це ваш вибір, але там це один точно не буде. А і що мене заставило написати цей курс? Тому що я виходила з того, що якщо я навчила так, ну, багатьох таким шляхом, де ми. Наприклад, я давала учням своїм чи студентам відеопояснення, але звісно, я давала не в такому форматі, а в значно спрощеному, і давала завдання, перелік, і вони протягом тижня все виконували, ні скидали, і ми мали весь час зворотній зв'язок. А на останній день, там на п'ятий, там бо ми п'ять днів тиждень працювали. Я виходила з ними на розмовну практику, і вони мені співали все, що вони вчили то там був результат? Так само і тут чому не може бути результату тільки за одної можливості. Ну або за одного факту такого, якщо сам учень не хоче працювати, от тоді я ніяк не повпливаю вже на цей момент. Та? Якщо в групі учень відстає, як з ним? Дивіться, давайте ми будемо говорити про два моменти: перший. Ага, мені здається, що я навіть я не пам'ятаю імені, так в мене є, висвітлює хто це сказав? Таня, Таня, так, Таня. Мені здається, що Таня ми з вами в цьому вже обговорювали. Дивіться, якщо учень відстає як з ним, він мусить розуміти, що значить йому треба більше повторювати. Якщо він відстає, в граматиці він не буде відставати, тому що граматика в німецькій мові, вона дуже структурована, вона дуже логічна. Її просто треба відточувати, та? тобто писати, не лінуватися, писати, писати, писати. Хочете додаткові граматичні вправи? Будь ласка. Хочете свої власні речення? Будь ласка. Вітається будь-який варіант. Якщо ж відстає в плані лексичному, значить людина просто замало повторень робить. Це знаєте, це так як у дивіться. Я розкажу на прикладі спорту, ви це все зрозумієте. одному потрібно для того, щоб підкачати прес, гарно підтягнути тіло. Так? Людина дотримується там правильного харчування і так далі. Допустимо три рази Далі. в тиждень тренувань. Так, Далі. так, я, я мушу декого ага, дякую. Е, Декому потрібно, допустимо, три рази в тиждень по годині, а комусь потрібно значно більше і години замало. Розумієте, щоб мати той самий результат. Ну, і плюс ще треба дивитися на інші фактори, які на це впливають. Треба працювати, значить, тому більше. Тут інакше ми нікого не можемо тягнути за вуха. Ви самі розумієте, що це має бути відповідальність? Так, так Галина щось з нас там малює. Ну, але вже так. Далі Ірина питає на курсах: це один скільки. Скільки, скільки секундочку, живих зустрічей в тиждень. Тепер дивіться, я не договорила про Б2 і C1 рівні. Я десь записувала відео, що це є академічні рівні, і попередній мій досвід був ну, навіть з тим самим чи Ігорем, чи Віталієм, чи Богданою, ну, Тобто, це були люди, яких я підготувала до C1, Наприклад, за такою самою структурою, як ми це робимо на початкових рівнях. Але я бачу з досвіду. Що людям одного заняття замало. Тому я вирішила в цьому курсі рівні Б2 і С1 робити зустрічі два рази в тиждень. Пояснюю, Галина, я би вам була дуже вдячна, якби ви не малювали по екрані. Всі враження, що граються діти, так. Ось і дивіться, що я хочу вам сказати. Що ми двічі зустрічаємося взагалі b 2 і c 1 Давайте я все-таки вам покажу, щоб не бути голослівною, як все це виглядає. От, наприклад, B2 беремо, так? Тут в мене є дуже багато корисних посилань і так далі. Починається все з програми. Далі у нас йдуть підручники, я вже вам сказала, по яких ми працюємо по деформацію, аспекти би 2 Lehrbuch und Абайтбух. Це є підручник і робочий зошит. Далі у нас є повністю всі аудіо до цих навчальних посібників. Так? Після аудіо у нас є відео. Ось вони. Після відео є. Тести, тобто контрольні до кожного із оцих всіх модулів, так і я хочу вам зразу сказати, що дивіться на B2 і C1 рівні, які тривають так само по 16 тижнів, 10 тижнів. Ми працюємо виключно по книжці далі. Це додаткові відео, як я вам говорила. До кожної із теми. Далі 6 тижнів ми працюємо виключно до підготовки по підготовці до здачі іспитів. От як ви бачите, тут різні різні формати екзаменів. Тобто там є і гюте сертифікат, і ТЕЛЬК, і ТЕСТАФ, і так далі, і тому подібне. Тобто, в залежності від вашого запиту. Зрозуміло тут, так? І як ми два рази зустрічаємося? Не має значення чи це Б 2 чи ТЦ 1 Ми визначаємо два дні в тиждень, і ви пропрацьовуєте самостійно рівень. Наприклад, ми кажемо: от у нас буде розмовний клуб в вівторок, допустимо, і в п'ятницю. І на вівторок, будь ласка, опрацюйте модуль 1 і модуль 2 в курсбусі і в арбайтсбусі. І ви можете, власне, на те, що вам дають зразу люзинген, це ключі, ясно, бо якісь такі стандартні є моменти, але там дуже багато на б 1 є з чого написати власну думку, сказати до будь-якого висловлення, до якогось причворці є прислів'я, чи до якогось тексту, назвати свій власний досвід, порівняти досвід України і Німеччини. На це люзінгене немає. Тут треба самостійно працювати. І тут має вчитель бути включений вже в цей процес перевірки і так далі. Тому ми понеділок допустимо і середу, четвер виділяємо на те, що ви працюєте над цими всіма завданнями. Письмові вчитель вам перевіряє, він вам коментує протягом цих днів. А два дні ми для того виділяємо, щоб, наприклад, на один день. Проговорити мо про промовити, бо у нас ціль говоріння, так розговоритися на ці теми, які подаються першого другого модулю в один день, а на інший день третього і четвертого. Тому що ці книжки Б 2 і Ц 1 якраз побудовані так, що кожна лекція складається з чотирьох модулів, тому ми два модулі беремо на один день. Два модулі будемо брати на наступний день, а в інші три дні ви маєте зв'язок з вчителем, де вчитель буде коментувати вам. Добре, ви це написали, чи зле що треба виправити, на яку граматичну тему звернути увагу? Він може вам дати ще додаткові посилання на мої пояснення в Ютубі, наприклад, до цієї теми. Бо є так, що люди приходять на Б 2 а роблять помилки з тем, які ще там. А два мають, так? Чи там Б 1 І ми кажемо: дивіться, вам тут треба партій кільцю пропрацювати, бо ви три рази зробили ту саму помилку, це не окей. Давайте пропрацюйте ще ось це. Треба додатково, робіть ще речення, на переклад, так? Розумієте, про що йдемо? Ось. Здається, відповіла. Живі зустрічі! І уроки записуються. Це дуже важливо, тобто, не немає значення, який це рівень, чи це дитячі групи, чи підліткові, чи дорослі. Я вирішила, що ми заняття записуємо, тому що потім ті, хто пропустили, вони мають по-перше можливість переглянути урок. І по-друге, слухайте уважно, бо це рідко хто дає таку можливість, а я. Тільки вітаю це, Ну, наприклад, людина працює дві зміни. Їй реально буває так, що вона просто випадає тотально в тиждень, так? два заняття, чи там, ну якщо чи там одне заняття. Що тоді робити? Вона послухала, як був розмовний клуб. Вона має питання до розмовного клубу, і вона має можливість ці всі відповіді свої записати на аудіо повідомлення, скинути їх, звісно, в нас з чатик з. Вчитель, я, я в будь-якому чаті є, тобто я контролюю теж всі ці моменти і дивлюся, хто як відповідає, хто що робить, хто, хто працює, хто нічого не робить, та я трошечки в курсі. Ось, І е, вчитель коментує те, що, як ви відповідали. Тобто ви фактично на уроці не були, з вами відео ніхто не записує. Відео, до речі, отримує доступ тільки той, хто бере участь у. Цьому занятті мається на увазі учасники групи. Ми це не повту... не, нікуди не, не викладаємо для огляду для всіх. Так хоча я дуже би хотіла, в мене було пробних кілька, які я виклала. Але потім ну деякі учні як сказати комплексують і кажуть, і мене це стримує, бо я боюся зробити помилку. Хоча нічого страшного в тому, вчитель виправляє, тобто, коли ми говоримо, вчитель завжди виправляє. Він дає вам виговоритися, і потім він зупиняє вас на якомусь там етапі, так? Наприклад, ви там сказали 4-5 речень, і ви вже наговорили там кілька помилок, він вас може зупинити, виправити помилки, і ви далі продовжуєте, так? І ви це все маєте записано, так що ви можете навіть вдома ще раз подивитися, що він вас виправляв. Ось все таким чином відбувається. Окей. Okay. Так, ніби на всі питання відповіла. Якщо є ще запитання, ставте. З радістю відповім. Можливо, хтось хоче включитися в ефір, будь ласка, можу включити, якщо хочете наживо поставити запитання. Якщо ж питань немає, то ми будемо з вами прощатися. Я, звісно, збережу цей ефір е, і так. Не бачу, щоб хтось ще щось писав. Тому я буду дякувати за вашу увагу, за вашу присутність. Ефір зберігаю, постараюся сьогодні закинути в наш телеграм-канал, щоб переглянули усі. І якщо будуть ще якісь уточнюючі додаткові запитання, з радістю з вами поспілкуюся. Вам тоді усього усього найкращого. Так. І будемо прощатися. А alles Аліскуче, я буду рада вас. А, що я, дякую, Тані, було цікаво. Що я пропустила, і ніхто мене не запитав. Я ж вам говорила про подарунок, який буде в кінці, так, я аж тепер згадала за цей подарунок. Дивіться, для тих, до речі, це теж дуже важливо, так, в нас працює два вчителя. Які зможуть включитися в курс, увага. Я озвучувала старт курсів 1 жовтня, а вони включитися зможуть з 14 жовтня. Тому я вирішила в зв'язку із цим курси розпочати не 1 жовтня, а 14 жовтня. Це перше дуже важливе. І друге, хто до кінця вересня придбає? Курс, ну, це можуть бути 10 чоловік, це можуть бути більше чоловік. Немає значення, я навіть не буду робити тут розіграш, так? Той отримує зі мною бонусне індивідуальне заняття, яке ви можете як до курсу провести, так і в процесі як курсу, де ми з вами домовимося про цей час і проведемо його. 40-45 хвилин, ви зі мною зможете поспілкуватися, я вам розкажу всі відповіді на ваші запитання. Я вам поможу, дам лайфхаки суто під вас, що з вами не так, якщо ви думаєте, що вам важка німецька мова і так далі. Так? Ну і звісно, що той, хто придбає навчальний курс до кінця вересня, тому трошечки зміщую дати, той його зможе замість 600 придбати за. 400 євро. Оце все, що я хотіла вам сказати. Тепер я вже зможу з вами попрощатися. Дякую вам також за увагу. Так, і усього найкращого.